Пенсіонери у жовтні отримують більшу пенсію, а також їм нарахують доплату за вересень. Перерахують пенсію 70% пенсіонерів області. Мінімальна пенсія становитиме 1074 гривні. Сьогодні органами пенсійного фонду вже проведено такий перерахунок пенсій. Збільшення розміру пенсії відбулося більше ніж майже у 226 тисяч пенсіонерів або 77% від загальної їх чисельності в області. Найперше збільшення чи зміна розміру пенсії торкнулася тих пенсіонерів, які отримують свою належну їм пенсію в мінімальному розмірі. Тобто збільшилися мінімальний розмір пенсії з 949 до 1074 гривень, тобто на 125 гривень. Також збільшено підвищення мінімальні розміри пенсії, які призначені, значить, інвалідам війни, учасникам бойових дій, мінімальні розміри пенсії встановлені для військових пенсіонерів та прирівняних до них осіб, мінімальні пенсії шахтарям. Також підвищення до пенсій, які, розмір яких визначається з урахуванням прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян, насамперед це підвищення ветеранам війни та деякі інші підвищення. Не будуть збільшені, не будуть переглянуті підвищення до пенсій, які виплачуються дітям війни, підвищення до пенсій громадянам, які зазнали політичних, необґрунтовано зазнали політичних репресій, згодом були реабілітовані, а також компенсації за шкоду заподіяну здоров'ю відповідно до закону про статус соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Знову ж таки, слід наголосити на тому, що мінімальний розмір пенсії зросте в тому, для тих громадян, які мають необхідний страховий стаж, встановлений законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Нагадаю, що це 20 років для жінок і 25 років для чоловіків, які вийшли на пенсію до 1 жовтня 2011 року, а також 30 років для жінок і 35 років для чоловіків, які вийшли на пенсію після цієї дати. Для тих громадян, які, значить, в такому випадку, якщо є необхідний страховий стаж, і пенсію ці люди отримували в мінімальному розмірі, значить їхній розмір пенсії зросте, знову ж таки, з мінімального, буде встановлена їм доплата до 1074 гривень. Якщо ж особи не мають напрацьованого необхідного трудового стажу, про який я вже сказав вище, відповідно, розмір доплати цільової грошової допомоги буде їм проведено лише до 949 гривень.